Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Сьогодні у приміщенні обласної державної адміністрації заступники голови обласної адміністрації та представники силових структур Миколаївської області обговорили введення воєнного стану на території Миколаївської області. Керувальний апарат 12 громад Миколаївщини залишається незмінним на невизначений термін. Сьогодні керівництво комунального підприємства «Миколаївводоканал» організували прес-тур для журналістів. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні в Миколаєві обговорювали введення воєнного стану на території області. Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонь пояснив, чому жителів Миколаєва викликають до військомату. Президент України Петро Порошенко досить чітко сказав, що якщо в нас не почнеться вторгнення пряме сухопутне, мобілізація об'являтися не планується. Але уточнення списків – це є така постійна робота. Військовий комісар Миколаївського обласного військового комісаріату Сергій Іванов говорить, що мобілізації у місті ані часткової, ані загальної не буде. Зараз йде підготовка до проведення зборових заходів як бойових частин, так і з підрозділами територіальної оборони. Я хочу все ж таки зауважити, щоб громадяни не панікували, у цих заходів чітко визначений початок і кінець, щоб не думали, що їх там заберуть на якісь там навчання і потім загонять в окопи і так далі, і так далі. Сплановані заходи забезпечені обласною адміністрацією, Міністерством оборони щодо створення гідних побутових умов для проживання, щодо створення гідних умов для навчання інтенсивного. І по завершенню навчання вони всі будуть відправлені по своїх родинах і домівках. Я звертаю на це увагу. Тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника головного управління національної поліції у Миколаївській області Максим Ахрамєєв розповів про роботу національної поліції під час воєнного стану. Національна поліція переведена в посилений режим несення служби. Багато інформації я не зможу сказати, бо це є службова інформація, але хочу сказати, що збільшена кількість піших нарядів в області і в місті Миколаєві. Создані наряди спільно з Національною гвардією та військовослужбовцями Національної гвардії та співробітниками Національної поліції. Буде максимально забезпечена охорона громадського порядку, виявлення адміністративних правопорушень та кримінальних злочинів. Посилено також безпеку на дорожнього руху мобільними постами та стаціонарними постами. Вікторія Андрушків, Володимир Степанов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Прикордонники перевіряють попередні поїздки росіян в Україну і з'ясовують, чи не порушували вони українське законодавство. Українські прикордонники не пропускатимуть в Україну під час дії воєнного стану тих громадян Російської Федерації, що не зможуть підтвердити мету поїздки. Про посилений контроль за групами ризику на кордоні розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. На даний час у всіх пунктах пропуску здійснюється посилений прикордонний контроль, а також контрольний пункт в'їзду-виїзду. Що це, зокрема, передбачає? Посилені заходи, аби виокремити групи ризику, які планують або хочуть в'їхати в Україну для здійснення якихось провокацій або дій можуть бути направлені на дестабілізацію ситуації. Виокремлюються такі громадяни, з ним проводиться додаткове інтерв'ювання. Крім того, під час заходів прикордонного контролю відношення іноземців та осіб без громадянства, в тому числі громадян Російської Федерації, до яких більш пильне ставлення, оскільки їхня країна є агресором, з'ясовують їхні попередні поїздки в Україну, чи не порушували вони українське законодавство, чи не відвідували вони тимчасово окуповані території України. Заходи здійснюються прикордонниками шляхом перевірки по всім наявним базам даних, в тому числі через базу даних Інтерполу. До необхідності залучаються інші правоохоронні органи, як СБУ, Національна поліція. Якщо є найменші підозри у відношенні окремих груп осіб,
або окремих осіб. Крім того, якщо громадяни не можуть чітко пояснити, з якою метою саме вони їдуть в Україну, їм може бути відмовлено в праві в'їзду в Україну. Винятком може бути це особи, які мають дипломатичний статус в Україні, ті, які мають документи на постійне або тимчасове проживання в Україні. Також ціль, яких приїзд в Україну носить гуманітарний характер, зокрема там або хвороба, або смерть близьких родичів. Одним з наслідків введення воєнного стану в Україні стало перенесення строків перших виборів до об'єднаних територіальних громад. Згідно рішення Центральної виборчої комісії, керуючий апарат 12 громад Миколаївщини залишається незмінним на невизначений термін, але представники влади вважають ситуацію контрольованою. Я не бачу, як це може негативно сказатись. У нас всю нашу незалежність ці сільради прожили як сільради, тому якщо три місяці там чи два місяці, всі я не знаю скільки, вони ще проживуть, не будучи ОТГ. Хотілося б провести їх вчасно, але я вважаю, що якщо закон так визначає, то я не бачу в цьому великої проблеми. Ждали, чекали, зареєструвались кандидати. Чекаємо тепер на відновлення виборчого процесу. На даному етапі, будемо казати, розпач у кого є. Хтось мав бажання виграти на виборах, почати, будемо казати, по-новому керувати. Так сразу не скажеш, як. Сільська рада продовжує працювати, бюджети виконуються, садики працюють, школи. Сьогодні в кризовому центрі головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області відбулася селекторна нарада. Говорили про готовність відповідних служб до погіршення погодних умов на території Миколаївської області. Сьогодні по обіді Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколаївській області та Миколаївська міська рада повідомили про погіршення погодних умов на території області з вечора п'ятниці в ніч проти суботи 1 грудня. Під час наради представники органів влади усіх районів області доповіли про обстановку та стан готовності на випадок ускладнення погодних умов. Всі райони Миколаївщини готові до снігопаду. Обласний центр також у повній мірі готовий до снігу, про це сказав заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець. Ми сьогодні очікуємо погіршення погодних умов. Сьогодні ми очікуємо сніг. Вночі повинен бути, по суті, снігопад. Місто готове. Техніка у нас уся на поготові. Техніка у нас є. Солі у нас достатня кількість. Піску у нас достатня кількість, навіть з надлишком. Хочу звернутися до містян. Будь ласка, не залишайте транспорт на магістральних вулицях. Сьогодні ввечері працюватиме снігоприбиральна техніка. Щоб ми нормально прибрали місто, щоб не було незручності для містян. Сніг у Миколаєві розпочався близько 17-ї. Станом на 17:30 на дорогах міста вже працює техніка комунального підприємства «Елу Автодоріг». Посипає дороги піщано-сольовою сумішшю. Керівництво комунального підприємства «Миколаївводоканал» запросили місцевих журналістів у прес-тур. Оглядали самоплинні колектори, де тривають ремонтні роботи. Прес-тур стартував від прохідної «Миколаївводоканалу». Попереду у нас 4 об'єкти, де триває ремонт колекторів. Першим став самоплинний колектор на вулиці Богородичній. Розкопано частину вулиці. Бачимо трубу, яку потрібно замінити. Тут відбувається заміна колектора діаметром 1400 мм на 1200. Також заміна матеріалу труби JP. Ця труба, будемо говорити, останнє слово техніки. Цим колектором сходяться всі стоки, практично всі стоки міста Миколаєва. Це якщо район брати від 6 Слобідської і ось весь низ міста до Лісков, до Намива. 251 тисяча абонентів під'єднана до цього колектора. Після ремонту нові труби зі склопластика слугуватимуть 50 років. Старі залізобетонні були розраховані на 25, а от використовували їх півстоліття. Труби ж з цього матеріалу поклали і на вулиці Ліскова. Тут замінили 485 метрів труби. Зараз тривають роботи на вулиці Сидорчука. Розрита
і вулиця Адмірала Макарова – від перехрестя з Наваринської та Рюміна до Обсерваторної. Тут роботи виконуються в рамках інвестиційної програми Європейського інвестиційного банку. Роботи на всіх об'єктах планують завершити навесні 2019 року. Согласно соглашению с Европейским инвестиционным банком и субкредитной угодой, Згідно з угодою з Європейським інвестиційним банком і субкредитною угодою, фінансування повинно відбуватись у відношенні 50 на 50. Сьогодні не вдається досягти з боку міста показника 50%. Ну, достатньо серйозна сума. Порахуйте, якщо банк дав кредит 15 мільйонів євро, відповідно, місто повинно запропонувати 15 мільйонів. На сьогодні є домовленість, що ми фінансуємо, що місто сьогодні фінансує податок на додану вартість. На жаль, за багато років незалежності нашої держави практично нічого не вкладалось в оновлення мереж як каналізації, так і водогонів. На жаль, все робилось в аварійному, авральному режимі. Де у нас ламало щось, де у нас потекло, ми туди біжимо. Гендиректор Миколаєводоканалу Борис Дуденко каже, аби так не було, підприємство розробили програму тривалістю 15 років, що передбачає заміну всієї мережі і водогону, і каналізації. Вартість робіт – 5 мільярдів гривень. Її буде винесено на розгляд депутатів міської ради. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському юридичному ліцеї відбувся воркшоп на тему законодавчого регулювання булінгу для учнів 11 класів. Захід ініціював другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги. Мета – обговорити норми у законопроекті щодо протидії булінгу в Україні. Ми вирішили з керівником, з Тамарою Володимирівною Парамоновою, провести такий захід, так називається воркшоп. Чому воркшоп? Тобто обговорити на нашому сьогоднішньому зборах, чи дійсно ті норми, які запропоновані в цьому законопроекті, на погляд дітей, вплинуть на таке явище, як булінг, чи зможе цей нормативний акт подолати його або зменшити таке явище, яким чином це буде здійснюватися. Учні поділили на три групи по 7 чоловік. Кожній групі представили по одному питанню для обговорення. Кожна з цих груп отримала своє завдання стосовно змін і до Кодексу України про адміністративні правопорушення, і до Закону про освіту. І в тому числі третя група отримала завдання, яким чином пов'язаний булінг з домашнім насильством. Групи говорили свої питання, допомагали їм фахівці. Мені здається, треба робити акцент на покаранні саме батьків, які допускають домашнє насильство, що стає причиною для булінгу дитини. Але питання, чи зацікавлена адміністрація, директор у надання цієї заяви до вищих органів? Тому що, по-перше, будуть виникати питання саме до управління навчального закладу. Після обговорення кожна група презентувала свої думки стосовно питання. Ми вважаємо тлумачення визначення терміну булінг не дуже коректним. Ми вважаємо, що воно є дуже загальним, і так як фізичне насильство вважається іншою статтею, не можна притягти це до булінгу. Мені дуже цікаве це питання, тому що ця тема зараз є дуже актуальною, і усі європейські країни намагаються внести питання про правове регулювання цього на державному рівні. Наша влада намагається це втілити, це дуже є цікавим, і те, що учні, саме суб'єкти, які особисто з цим сталкуються кожного дня, саме у цій сфері. Це дуже добре, що намагаються почути наші думки. 16-річний Артем Коноваленко працював у другій групі. Розглядали внесення змін щодо булінгу до закону про освіту. Вважає, що протидіяти булінгу можуть представники шкільного самоврядування. Ми вважаємо за необхідне, що це нормальна практика, коли в школах є учнівське самоврядування, певні органи, де головні учні відповідають за певні якісь питання учні. Саме тому ми вирішили, що ситуації, що стосуються булінгу, слід виносити на порядок денний засідань Ради профілактики чи то учнівських органів самоврядування. Директорка Миколаївського юридичного ліцею Тамара Парамонова каже, подібні заходи дають учням практичні знання та допрофесійну підготовку.
воркшоп, який сьогодні вперше проводить другий Миколаївський центр первинної допомоги, проводиться він в ліцеї задля того, аби діти не тільки отримали знання теоретичні, а й отримали навички опрацювання нормативного документу, і потім, щоб можна було ті норми, які прописані в цьому правовому документі, щоб можна їх зрозуміти, як їх реалізовувати на практиці. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, зустрінемось у цій студії вже завтра о 19:00. Мирного вам вечора, побачимось.